Вижу, братан, на Волыбю. Дай звука, дядя. Полтава, слухай. Нормально, ряды. Доброе утро, Полтава. Доброе утро. Доброе утро. У нас сегодня в гостях кто? Типичные типы. Влад и Вадим, ребята к нам пришли, точнее мы пригласили, потому что я повидала первый ваш клип «Мама». Нет, это был второй, да? «Мама» жирный пришел. «Асфальт зашел». Еще, конечно, очень сильно посмеялась. Ну, там все культурно, там через запятую «ма», запятая «май», ну вот все, весна пришла. Мы про травы. Да. Месяц вот, май. Да, все про весну. Перед этим тоже «Жирный кот». По-моему, кавер на «Тает лед». Да. Вы с них и стартанули. Ну да. И сейчас вот у ребят сегодня-завтра должен выйти новый клип про ВК «Запрет». Посмотрите, внизу поставим. Ребята, вы занимаетесь в музыкальной школе. Почему к музыке пришли? Почему к такому даже вот образу музыки, высмеиванию? Ну, как сказать, мы не занимались в музыкальной школе, честно. Мы так спонтанно це получилось, сиділи дома, то решили. Улична школа репа. З Гадяча самі. Да. Приїхали. І там просто от слушали реп, посмотрели гриби, вас гриби. Ні, ну у нас ж перша пісня не гриби, не тает лед. У нас перша пісня була «Типічна Полтава» називається для групи «Типічна Полтава». Да, вона виходить, як, мабуть, гімн «Типічної Полтави». Ну там теж інтересна, ну, така пісня весела про Полтаву. Ну, ви, грубо говоря, як полтавський такий... Голий, да, гон полтавський. Наша музика. Робимо. Пока, Саш, ти ставив камеру, показали мені по поводу запрету ВК, от то, що я говорю, ВПН, кіберполіція преслідує нас. Ну, там же ж розказується про те, що зараз ВПН – це страшніше, мабуть, ніж 90-х було. Ми такі криміналісти сидимо, а це ВПН качаємо, нам штрафи, дожні до цього. Не знаю, це страшно, звісно. Сидіть, бояться вдома, сидіть, що прийде штраф 3500 і... Не знаю, то... А ви молоді, юні. Чим займаєтесь? Учитесь где-то, работаете ще дополнительно? Работаємо, учимося. Ну, я работаю. Та я работав так. Сменно подрабатывал. Сейчас ось в лагерь їду. Ага, как вожатый? Да, ну, физрук, да. Буду. Физрук. Буду с маленькими. И учишься на физруках? Не, учусь на юриста. Ну, я сейчас пока что диванным политиком подрабатываю. То есть ВПН и лупажишь? Дома сижу пока. Выжидаю момент. И комментарии пишу. Почему юмористический вот такой вот момент, даже не юмористический, я бы сказала, высмеивание каких-то моментов важных, социально важных, ну, интересующихся? Позитивна група. Ми несемо самі по собі позитивну. Нам якось хочеться, щоб людей качало це, щоб двигались тіла, а не плакати. Там, ну, ми ж стараємося теж не так, як, наприклад, я не хочу нічого про Сент-Тропе сказати, ну, типу, мені подобається. Та ні, у нас недавно були. Я дивився інтерв'ю, ну, просто, що в них таке більше, у них по музиці взагалі не з музикою зв'язано. У них більше так на текста, що в них смішне все время, у них немає такого, що вони там, ну, не вичитують. А в нас ми стараємося більше... Підходить до музики, щоб прокачало. Щоб музичка, да, якась була. У нас там пісня є, там «Типічні типи» називається, така, що можна і десь ставити вже. Ну, нам понравилось, по крайней мере. Собі главное. Своє творчество. А родственники как относятся? Та дуже позитивно. Поддерживают. Мама, папа, они видят это? Конечно. Стоят, качаются. Самі главні фанати. У мене папа ще до сих пор, у нього актуальний жирний кот, він постоянно, коли я до нього прийду. Я больше скажу, я жирний кот, когда услышала ваш, стою, говорю, представляете, вот жирный кот на «Тает лед», а у меня товарищ, я вот это только появился «Тает лед», сказал жирный кот, и вот эту вот фразу кто-то где-то услышал и своровал, 100% сделал клип. Я очень благодарен тому, вот вам, Сент-Тропе, ребятам. У меня в моем возрасте уже появляется целый круг тех рэперов, которых я люблю. Не только молодых. У меня первый Eminem, потом Лоик, потом Сент-Тропе, вы. Вот четыре, кого я вот реально знаю. Я остальных не знаю, кто там еще. Причем, не считая какого-то там Эминема, извините, Эминем, все остальные из Полтавы, Полтавской области. А все остальные Полтавской области, это ж класс. И причем, что меня радует, ну, вследствие, как говоришь, диванный политик, да? Ну, это где-то близко и мне.
я тоже люблю там ковыряться, комментировать что-то, какие-то посты выставлять. Вы выставляете именно актуально, да, по поводу асфальта? Это все-таки на сегодняшний момент это актуально. И как вы думаете, вот дальше вы тоже на такой волне все-таки, общественно значимые какие-то? Влияют ли ваши песни? Ну, я думаю, у нас все время будут все такие песни. Все зависит от идей в голове. А как они появляются, идеи? Под пиво или иду по улице? Не-не-не, просто мы вот так собираемся. Ехал на машине, в основном, да, это проблема. Ну, про ВКонтакте, например. Про ВКонтакте тоже всі начали, не нравиться всім, всі сидять, ВПН качають, а тут ще почали ці штрафи приходити якісь. Ну, понятно, що там, я дивився, що це, ну, не серйозні штрафи, це ніяке не зареєстроване, нічого там, це те, що присилають, то дурять вже. А ну, у нас вирішили, що треба написати про це по-любому, як актуальна тема. Тобто, актуальна тема, ви приймаєте рішення, сидіть, да, і її обрабатуєте. Хто пише? Ну, нас команда. Нас команда. Сколько вас? Вас трое, четверо, я просто знаю, еще один человек с вами есть. Да, то у нас там нормально, хорошая команда, сборная Украины. Тільки по футболу, тільки нас лучше играє команда. Да, вот это вот я как бы, да, крайне сборная. Это как? Это студенческий круг, ваши друзья или вообще солянка? Солянка, можно сказать. Мы студенты, пацаны уже работают там, каждый своим занимается. Там той видео робить, там, например, если видео у нас роблять из Бронель, да. Студия Бронель, там видео, фото. Это в Галичи? Нет, это Полтава. Да, хорошая дуже студия там. Записуємо. Там вони свадьбі знімають, ну, хороші відео. Якщо там чоловік теж робить. А так, пацани просто. Ну, ви продуктивні, ви от скільки, виходить, существуєте? Місяця два, мабуть, да? Ні, а, ні, там, в пределі трьох, так. Це з типічної Полтави почалось? Так, так, так. Це, виходить, типічна Полтава і ще три кліпи. Да. Довольно таки продуктивно. А есть ли какие-то наработки на будущее? Да, есть. Есть, конечно, есть. Вот сегодня будем это и работать. Планируется сегодня записать. И еще, это то есть вы, да, вот, ну, вы должны уже выставить? Уже, уже летом будет. Не, ну тоже может позднее, через месяц, через два, ну будет такая песня уже тоже, ну, весело, интересно. Есть, ну, такая, ну, ну, такой минус там такой, что можно покачать. На будущее интересно, есть ли хит? Такие, я не знаю, планы, мечты, желания, вот как грибы, например, приехали к нам, сколько у них, 5-7 песен было, да? По кругу запустить, но всех прокачать и собрать полный. Гриби, вони ж зразу ворвалися. Ну, вони вже й були готові артисти, там, ну, вони ворвались теж. Ну, не через кліпчик ворвали. Ні, ну, у них той самий принцип, вони теж так робили. Прикол у них теж. Ну, я не знаю, були б у нас мільйони такі. Може, і ми так сорвали зразу. Там би хтось, ну, я думаю. А взагалі є така мисль, ідея все-таки в бізнес превратити таке творчество? Ну, як сказати, мечта є? Конечно, я думаю, что мечта, что хочется на этом и заработать что-то. Конечно. Ну, не обязательно. Ну, вообще, для начала мы робим музыку. Ну, типа, нам нравится. Нам нравится музыка. Нам нравится, да, когда это кто-то там, кто-то сидит. Вы хотите заниматься тем, чем любите заниматься, и за это еще получать деньги. Ну, это логично. Это нормально, это хотя бы. Я тоже хочу нормально. Продюсеры, смотрите внимательно клипы. Какие у нас в Полтаве молодые, крутые. Я думаю, що хочеться і концерти, хочеться, то що, ну, так нравиться, коли йдеш, а там хтось узнає, навіть гадячи нас постійно, це останавливають, о, пацани, привіт, сфоткаться, давайте, можна сфоткатися. Там, да, гадячи вже це присутствує. Малі дітки навіть автографи беруть, це взагалі дуже приємно, так воно зі сторони, не знаю, якщо більша аудиторія буде, то взагалі класно. Ребята, поскільки вам років? От я сижу на вас, смотрю, поскільки вам років? А скільки мені достатньо? Ну, мені 21. Я ще 19 молодий. Серйозно, молодці. Молодці, якщо вже, да, беруть. І продуктивно так. Да-да-да. А дальнейшие темы пока что не раскрываете, либо будете раскрывать? Да нет, я думаю, будет интересно. Будет что-то интересное, да. Ну, мне нравится, например, что у нас дальше там уже наработки есть и клипы будут. Максимальное количество просмотров по Ютубу клипов? У нас? Смотрели, да? У нас 21, 22 тысячи. Ну, просто мы выкладывали такую страничку, там, где небагато подписчиков. Ну, я читала там, да, комментарии снизу, что даже круче, чем оригинал. Ну, кстати, у нас был какой-то видеоблогер, включив топ-5 лучших пародий, и в него набрали на каналі, на цьому відео вже більше мільйона просмотрів. Так, більше мільйона просмотрів. А вам за це що таке? А нам за це тільки просто нічого. Чому? Піар неплохой. Ну, то, ну, все одно не, ну, як. У нас не прибавилось просмотрів до цього. Всилочка то висить, звісно, не прибавилося, не знаю, може. Може в будущем. Ми не розстроїмося. Значить, що, будемо вместе работать над этой проблемой, все-таки, если мільйон. Вот это уже деньги. Миллион. Ну, это уже и хорошие деньги. Это уже и хорошие деньги. У вас там уже, да, на Ютубе все зарегистрировано? Говорю, как есть. Если я на вас заработаю, я обязательно поделюсь. Сразу зарегистрируемся. А?
Если я заработаю, говорю, на пацанах на Ютубе, то я обязательно поделюсь. Мы кофе угостим. Даю слово, мы сразу, кофе угостим. Нет, не только кофе. Ну, сумму раз пополам. Вы выступали на каких-то, я не знаю, день города, там какие-то... Ще не, нас пока что не доходило до цього діла. Вас не приглашали или вы сами не рискуете? Ну, та не, нас... такой своеобразный тоже продолжишь. Ну да, у нас ще... Ну, у нас є плани виступати, ось у нас, ну, в Гадячі, по крайней мере, сейчас. Да, нам предложили, у нас Гадячі, у нас є КВН, така, типа, група. І участвувати з ними. Да. Ну, так як вони будуть виступати по-своєму, там розказувати ці КВН, ми там може теж десь поучаствувати. Ми, типу, ну, вряд ли. На розігріві. А виходить. Ми на розігріві, може, да, будемо виходити між сценками та співати щось, ну, щоб для людей. Без юмора, без гонєва пісні плануєте якісь, либо все, тематика взята і будете. Ні, ну у нас є тематика, нам інтересно в такому жанрі працювати, в принципі. Ну, у нас же музика тут душі. Ви КВНщики вообще, либо же по жизни. Просто, по жизни. От просто такое сидели, сидели, сидели перед одним годом. Слушай, а давай сделаем жирного кота, либо напишем тебе. Ну, у нас було спочатку, нас там в Інстаграмі ми виставили. Сиділи так на кухні, сиділи, нічого, чай пили. Коли каже, давай щось напишем. Ну, просто так для себе чисто. Ми так гуляли постійно. Каже, ну давай, знайшли мінус, 15 минут у нас, раз, трек, дивлюсь за день, 2000 просмотрів, там, вольно, ну, 56 секунд іде, називається «Бабинсу». Все рождається на кухні. Да, таке воно смішне теж, ну, типу, під Сен-Тропе закосили. Да, тоді да. Ми б закосили під Сен-Тропе, серйозно, там, така тема теж сільську взяли. Не, нормально, всім понравилось, виставили в інтернет, дивлюсь 2000 за день, то це, думаю, хорошо даже. А з пацанами з Сен-Тропе общаєтесь? Ні. Ми... Хоча би познайомитися не проти було. Да, та якщо б вони з нами зв'язалися, ми б щось і придумали, звісно. Совмісно. Ау, ну, пацани! Да, я й не проти, ну, якось не доходив до цього. Я, ну, як, так не знайомий лично. Один раз фоткався з ними ще давно. І так життя може сложитися так, наоборот, все перекрутити, що Сен-Тропе буде мечтати з ними сфотографуватися. Ми на це надіємося. Хай по ньому немножечко. Хай по ньому немножечко. Вот, ну, в принципі, є ще якісь питання? Поки нету. Я думаю, ми з ребятами будемо в будь-якому випадку на контакті. Ще, да, прийдемо, пообщаємося. Комунікабельні, веселі ребята. Знизу посмотрите новий кліпчик, я поставлю. А так, всем хорошего настроения. Всем пока-пока. И доброе утро. Доброе утро. С вами типичные типы. Братан, Дим, тут чув, що викол закрили, братан. Мінти, мінти. Владислав Розтада, вимкніть VPN, відійдіть від мобільного пристрою. Йоп-йоп. Йоп-йоп. Beatmaker Shorty. Порошен купить конфет, не знавши на ВК, вийшов запрет. Що за бред? Політичний процес. На касі гуртом смокчем тюшет. І куди тепер дінуться фотки групи, де я заказував шмотки. А моя музика, ну це хана. Там отборні треки, бам і нема. Що за фігня, там всі переписки, я там скидав приколи ларізки. Пропадуть треки, розпади іде, ми походу забудем, тепер ми про меми. Кажуть, все строго, за нами слідять, штрафи там різні, обіщають впаять. Пофіг, бать, будем в онлайні, це андеграунд, ми паса не погані. Кіберполіція контролює місто, тоді ми кібертерористи. VPN скачали, сидим у ВК, на увазі мали, хаваємо. Кіберполіція контролює місто, тоді ми кібертерористи. VPN скачали, сидим у ВК, на увазі мали, хаваємо ВК. Проти закону, це безпреділ, я у ВК таких намутив діл. Лайк чіткому баці поставив, кліп Сен-Тропе собі добавив. Ось які ми бандюки злосні, отдихають лихі 90-ті. Проти правил, а ти як хотів. Заходь на сторінку типічних типів. Кіберполіція контролює місто, тоді ми кібертерористи. VPN скачали, сидим у ВК, на увазі мали, хаваємо ВК. Кіберполіція контролює місто, тоді ми кібертерористи. VPN скачали.